Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І як завжди в цій порі – час новин. В студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від наших журналістів дивіться просто зараз. За останню добу на Дніпропетровщині виявили 8 нових випадків COVID-19. Захворіли 6 мешканців Кривого Рогу та 2 Дніпра. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. На Дніпропетровщині 1402 лабораторно підтверджені випадки коронавірусу. 1094 людини вже одужали. Натомість в Україні третій день поспіль коронавірусну інфекцію фіксують у понад 1000 людей. Загалом кількість випадків COVID-19 за час пандемії в країні наближається до 70 тисяч. Залежно від епідситуації, сьогодні регіони поділять на зелену, жовту, помаранчеву і червону зони. Про це заявив очільник МОЗ Максим Степанов. Визначати зони буде Центральна комісія техногенно-екологічної безпеки. При цьому з 1 серпня дитячі табори зможуть працювати тільки в регіонах зі сприятливою епідемічною ситуацією – в зеленій і жовтій зонах. В нас буде поділ на так звані 4 зони – зелена, жовта, помаранчева і червона. Робота дитячих таборів буде можлива в зеленій і в жовтій зоні, помаранчева і в червоній вона буде заборонена. До речі, думаю, завтра ми ініціюємо проведення комісії ТЕБ-ТНС для того, щоб ми центральної комісії ТЕБ-ТНС для того, щоб ми затвердили всі ці зони по всій країні, які ми визначили по показниках, які є в постанові уряду. Без масок на уроках і більше занять на дворі. МОЗ затвердило тимчасові рекомендації щодо роботи шкіл під час карантину. Постанову головного державного санітарного лікаря від 30 липня оприлюднено на сайті відомства. За документом, вихід персоналу на роботу можливий за відсутності симптомів ГРВІ або підвищеної температури. Викладачі будуть змушені змінювати маски кожні 3 години. Термометрію при вході проводитимуть лише персоналу, а школярів і студентів просто опитуватимуть щодо самопочуття. Для мінімізації контактів рекомендовано встановити різний час початку і закінчення занять. Після кожного уроку в приміщенні 10 хвилин провітрювання. За можливості рекомендовано проводити уроки на дворі. В Україні завершилася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2020 року. У Дніпропетровській області 35 учнів здали екзамени на найвищі – 200 балів. Про це повідомляють в Регіональному центрі оцінювання якості освіти. Цьогоріч найбільше 200 бальників з математики – 19 учнів. Володарі найвищих балів із ЗНО навчаються у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Жовтих Водах. В Україні на 200 балів ЗНО склали вдвічі більше учасників, ніж в 2019 році. Максимальний результат з тестування отримали 447 випускників. Зростання успішності помітне в математиці, англійській та фізиці. Перший в Україні. В Дніпрі при університеті митної справи відкриють ліцей міжнародних відносин. Вступити до нього можна з 8 класу. Для опанування на вибір учнів 24 мови, жодного домашнього завдання і мінімум контрольних робіт. Для відпочинку від навчання на території закладу – басейн і тир. Про новітні умови освітнього процесу – далі в сюжеті. У Дніпрі запрацює ліцей міжнародних відносин. Тут робитимуть акцент на глибокому вивченні мов. Для опанування їх аж 24. Окрім української та англійської, на вибір учнів – польська та німецька. А в позакласний час можна вивчити корейську чи навіть хінді. Набуті знання діти закріплюватимуть з носіями мови. 13-річна Марія закінчила 7 клас і вже міркує про майбутнє. Планує пов'язати професію з мистецтвом. Переконана, має гарно володіти іноземними мовами, аби навчатись і працювати за кордоном. Хотела бы пойти с уклоном на английский, потому что мне нравится его изучать. И я понимаю, что это будет большое будущее, если буду свободно на нем разговаривать. У ліцеї модульна система навчання. Тут жодних домашніх завдань і мінімум контрольних робіт. Учні вивчатимуть матеріали самостійно, а на уроках задаватимуть запитання вчителю. Син Інни захоплюється історією. Матір каже, стандартна система освіти не дозволяє йому приділяти достатньо часу улюбленому предмету. Все через надмірність домашніх завдань. Я смотрю, що в школі уже не получится так углубленно. А здесь модульная система, то есть они познают очень много, и детям интересно.
Ну, мені кажеться, що це будущее за таким образованием. Готуватимуть у стінах ліцею і до університетського життя. Учні разом зі студентами вишів розроблятимуть наукові проєкти. Ліцеїсти вивчатимуть підприємницьку справу і перейматимуть досвід бізнесменів. Для відпочинку від навчання на території закладу облаштували басейн і тир. У нас нема авторитарного підходу від боку викладачів. У нас всі діти та викладачі – це партнери. У нас відсутні батьківські комітети, у нас відсутні такі розуміння, як збираємо кошти на щось, бо нам не вистачає. Ні, у нас діти навчаються, викладачі вчать. Вступити до ліцею можна до середини серпня. Зелене світло для учнів 8-х, 9-х та 10-х класів. Олександра Фільда, Нес Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На вулиці Пастера Дніпра горіли одночасно 5 кіосків. На місце пригоди направилися чергові відділення першої та другої державних пожежно-рятувальних частин. Пожежа виникла у 5 поруч розташованих металевих кіосках з харчовою продукцією. Вогонь пошкодив майно. Приборкали полум'я за 15 хвилин. Обійшлося без загиблих та постраждалих. По прибуттю пожежних підрозділів було встановлено, що горить 5 кіосків на площі 100 квадратних метрів. Пожежу локалізовано о 6 годині 1 хвилина та ліквідовано о 6 годині 15 хвилин. На місці працювало 3 пожежно-рятувальних відділення, загиблих та пострадалих не виявлено. Карантинні рослини вбиває наука. У Дніпрі тестують новий біохімічний засіб проти амброзії. Він вітчизняного виробництва і поки що його тестують на невеликій території, аби перевірити дієвість. Як проходило в випробування, бачила наша Вікторія Вахрушина. Кілька пшиків і амброзії гаплик. У Дніпрі тестують новий засіб, який зможе боротися з карантинною рослинністю. Дебютне випробування на вулиці Гаванській. Задля безпеки спеціалісти огородили територію сигнальною стрічкою. Проте запевняють, приводу для занепокоєння жодного. Це не агрохімікат. Він безпечний як для навколишнього середовища, так і для людини, а також і для тварин і всіх інших живих організмів. Основу складають препарати магнієві сполуки. Також сюди додається стабілізатор, вітамінний комплекс. І в цілому цей препарат є екологічно безпечним. Випробування препарату проводили 3 роки. Він пройшов низку тестувань і його погодили в Національній академії аграрних наук. Засіб має екологічний паспорт, висновок санітарної епідеміологічної експертизи та екологічно безпечний, зазначають виробники. Наша цель – це показати ефективність препарату, показати, що він воздействує виключно на амброзію і не затрагує ніякі інші культури. Ми вже на наступний рік, можливо, будемо прорабатувати якийсь регламент його використання, можливо, буде запланована якась програма. Першу реакцію амброзії на новітній засіб можна помітити вже за 15 хвилин. Рослина починає в'янути. А от чи згинула вона остаточно, можна буде побачити вже за кілька тижнів. За словами спеціалістів, ідеальний період для обробки території від алергену – червень і до кінця липня. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». 6 років трагедії під Шахтарськом на Донеччині. 31 липня в Дніпрі вшанували пам'ять загиблих бійців 25-ї повітряно-десантної бригади. На алею героїв поблизу облдержадміністрації із квітами прийшли родичі, побратими і небайдужі мешканці міста. За один день 31 липня 2014 року під Шахтарськом було вбито 24 десантники. Бійців розстріляли із танка бойовики, коли захисники забезпечували вихід української колони. Завдяки їм вдалося врятувати чимало поранених і техніки. Втім, самі бійці пішли в небо. Загалом впродовж запеклих боїв під Шахтарськом з 26 по 31 липня полягли 33 десантники з Дніпропетровщини. Я завжди приходжу на такі заходи, навіть якщо я не знаю особисто людей, які загинули. Ну, це святе місце для кожного дніпрянина. Тут не буває випадкових заходів. Тут завжди місце, де ми приходимо, згадуємо хлопців. Людина року. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов визнаний одним з кращих очільників малих міст України.
Перемогу йому присудили на Вищій академічній раді загальнонаціональної програми «Людина року». Через карантин церемонія вручення премії скасована. Тому нагороду Андрій Білоусов отримає в 2021 році. На той час запланована 25-та ювілейна церемонія. Сезон ювілеїв в Театрі Кам'янського. Цьогоріч Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки відзначає одночасно три знаменні дати. Чи будуть дивувати глядачів та як готувалися до нового театрального сезону, знає наша Дар'я Пшенична. Історія музично-драматичного театру імені Лесі Українки в Кам'янському почалася ще в далекому 1889 році, коли на цьому місці працював металургійний завод. А вже за рік тут звели народну аудиторію. За часів Другої світової ця будівля стала осередком театрального життя міста. Перший професійний театр в 41-му році, коли почалася війна, був евакуйований до Казахстану. А тут, в Дніпродзержинську, почав діяти український драматичний театр. Дуже швидко, було набрано туди акторів, робітників театру. Чому? Тому що люди намагалися укритися від заслання до Германії, на роботу до Германії, таким чином поступаючи на роботу в театр. Наразі театр Лесі Українки відзначає одночасно три знаменні дати. 120 років тому була зведена нинішня будівля театру, 85 років тому засновано перший професійний театр і 40 років виповнюється нинішньому театру. Та Кам'янське – незвичайне місто, промислове місто, де працює багато заводів, де багато працівників займаються такою важкою фізичною працею. Але ми створюємо всі умови для їх відпочинку. І такою цікавою родзинкою нашого міста є театр, академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки, який в цьому році святкує декілька ювілеїв. Вже сьогодні у театрі стартує новий 41-й виставковий сезон. Для глядачів актори підготували чимало сюрпризів. Один з них – вистава, присвячена жінці, чиє ім'я носить театр. Вистава називається «Цілуй Леся». Це присвячено Лесі Українці, видатній українській письменниці, драматургу, яка залишила після себе велике таке творче надбання. І ми хотіли б розповісти про людину, чиє ім'я, власне, носить наш театр, чим саме вона така славетна, але наша одна із, можливо, головних таких місій – це розповісти про неї як про людину. Розкривати Лесю Українку не як письменницю і революціонерку, а як тендітну жінку буде заслужена акторка України Марина Юрченко. Ділиться, довелося перечитати майже всі твори поетеси, аби краще вжитися у роль. Хочеться поділитися цими знаннями зі зрителями. Вот пусть, конечно, очень сложно вместить всю жизнь в небольшой спектакль. В принципе, практически нереально, но мы стараемся и как-то будем надеяться, что зрители смогут прочувствовать в какой-то мере всю ее жизнь, понять, как она жила. Вистава буде чергуватися із танцювальними сценами, які витворять актори балету. Обіцяють передати і душевний драматизм, і психологізм Лесі Українки. Хочеться спати. Я пам'ятаю той день, коли пішов до пехви далеко. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Надихайтесь мистецтвом та будьте завжди в піднесеному настрої. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.